Росія заарештувала рахунки корпорації «Рошен», а дві фабрики в Липецькій області заблоковані міліцією. Як повідомили событиям в компанії, напередодні на цих підприємствах відбулися перевірки на підставі порушеної кримінальної справи. Власне, в «Рошені» не уточнюють, з приводу чого відкрили справу, проте зазначають, вона сфабрикована. Чи поновить «Рошен» своє виробництво в Росії – невідомо. Три людей из компании были арестованы все на счета в России. Возможность вести хозяйственную, а также, в принципе, рассчитываться с поставщиками и вести хозяйственную деятельность, не имея на то денежных средств.